Ледь не щодня на чернівецькому кордоні здійснюють протиправні перевезення. Аби посилити роботу прикордонного загону, на Буковину на практичні навчання прибули 200 курсантів. Як облаштувалися військовослужбовці, дивимось. До наметового містечка у Чернівцях прибули 200 курсантів. Тут вони проходитимуть навчання, а згодом посилять охорону державних прикордонних загонів у Чернівцях, Мукачевому та Чопі. Протиправна діяльність здійснюється, як правило, шляхом переміщення тютюнових виробів. Проблема є актуальна через велику різницю в ціні між Україною та Румунією. Відповідно, прикордонний загін потребував такої допомоги. Окрім курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України, тут є вихованці кінологічного навчального центру, які до Чернівців прибули зі своїми службовими собаками. Кухар вже знає, що готуватиме для новоприбулих. Сьогодні каша гречана з консервами рибними. Сир, масло, чай, цукор, склад. Навчання курсантів триватиме місяць. Анастасія Ляшченко, Чернівецький промінь.